Вітаю вас в прямому ефірі програма «Тема дня» у студії Марія Сокол. Як працюють комунальні служби Чернігова та Чернігівської області? В умовах карантину, як змінився їх графік та режим роботи та чи здійснюються виїзди у разі аварійних ситуацій? Про це сьогодні у студії «Теми дня» будемо говорити із Сергієм Савченком, комерційним директором АТ «Чернігівгаз». Вітаю вас в нашій студії. До участі в програмі ми запрошували начальницю Чернігівського міського контакт-центру Оксану Дубровну, але вона не змогла завітати до нашої студії, посилаючись на зайнятість. Також ми запрошували керівників комунальних підприємств Новозаводське і Деснянське, ЖЕК-10 та ЖЕК-13, проте усі вони також не змогли взяти участь у програмі. Ми працюємо в прямому ефірі, і ви можете дивитися нашу програму, точніше поставити свої запитання, зателефонувавши до студії за номером 67 87 33, код з мобільного 0462. Також ви можете дивитися «Тему дня» у соцмережі Facebook на сторінці UA Чернігів. Нагадаю вам, що переглянути наш ефір можна ще й на сайті Суспільного в Чернігові cn.suspilne.media. Якщо вам незручно дзвонити до нашої студії, то ви можете поставити свої запитання під трансляцією у Фейсбуці або надіслати їх нам на Viber або Telegram за номером 093-23-00-123. І, власне, ми переходимо до теми нашої розмови. Пане Сергію, перше запитання до вас. Власне, як змінилась робота АТ «Чернігівгаз» у зв'язку з карантином? Добрий вечір, уважаемые телезрители. Во-первых, хочу поблагодарить всех наших потребителей, которые своевременно рассчитываются за доставку природного газа, потому что от этого зависит безаварийность и бесперебойность подачи природного газа, в первую очередь, в их дома. Это потому что деньги за доставку природного газа идут только на зарплату работников аварийно-диспетчерской службы и на поддержание системы, в обслуживании этой системы, поддержання в безаварійному состоянии. Пане Сергію, я розумію, що тема наболіла, але ми про це поговоримо дещо пізніше. Якщо ви не второе, проти, да. Так. Второе, власне, хочу сказати, що ми знаходимося на карантині, но работаем для потребителей. Почти всі служби у нас работают удаленно, только аварійно-диспетчерська служба 104 работает в полноценном режиме, полноценно выезжает на вызова. Все спецмашины при этом проходят санобработку. Как это делать, нас научили специалисты санстанции. То есть нам провели инструктаж. Все знают, как обрабатывать спецмашины. Все работники аварийно-диспетчерской службы обеспечены средствами защиты, этой масками и костюмами, которые шьют наше подразделение РГК, который холдинг наш входит РГК, шьют маски, мы обеспечили всех, и сейчас доукомплектовываем специальными костюмами. Как работает центр обслуживания клиентов сейчас? Центр обслуживания клиентов работает дистанционно. То есть прием потребителей не осуществляется, но у них у всех настроена телефония, всем работникам колл-центра и центра обслуживания клиента установлена дома телефония, и звонки, которые поступают на контакт-центр, переадресовываются на наших специалистов. Наши специалисты в режиме телефонии помогают, рассказывают потребителям все, что необходимо. Также наш центр обслуживания клиентов работает в режиме on-duty, то есть дежурные, которые принимают документы от потребителей. Вторник, четверг они принимают, среда, пятница они выдают. Но только это экстренные документы. То есть на пуск газа, на подключение газа, какие-то аварийные там ситуации, только в этом режиме. Я зрозуміла, так коротко можна характеризувати наразі роботу «Чернігівгазу». Ми також поцікавилися, як працює у режимах карантину «Чернігівводоканал». І маємо зараз коментар від фахівця з інформаційної діяльності комунального підприємства «Чернігівводоканал» Ігоря Грищенка. Він розповів Суспільному, як змінилась робота цього комунального підприємства зі споживачами у зв'язку із введенням карантину. Було переведено в карантинний режим центр обслуговування споживачів, який знаходиться на Київській 14. Перші дні було дуже важко, бо літні люди приходили все одно передавати показники лічильників і таке інше. Але вийшли з ситуації, допомога була літнім людям з боку молодих людей, допомагали станом на 1 квітня.
кількість показників, які було передано за минулий місяць, не менше, ніж попередні показники. Наразі на вході на підприємство встановлено спеціальну скриньку, до якої можна здавати всі документи, це на Жабинського, 15. Документи на техумови, на проєктну документацію, і все це розробляється, підключення проводяться. Режим роботи товариства із обмеженою відповідальністю «Енера Чернігів», яке постачає електроенергію та відповідає за розрахунок споживачів, теж змінилося через введення карантину. Про це Суспільному сказала прес-секретарка «Енера Чернігів» Лілія Мельник. Всі центри обслуговування клієнтів по області, їх 22 в кожному районі, вони були переведені на режим дистанційної консультації. Тобто вони консультують споживачів телефоном, а окрім цього були в кожному ЦОЦі встановлені скриньки звернень. Тільки в Чернігівському ЦОЦі за останні два тижні було прийнято більше ніж 500 звернень і ще більше ніж 3000 дзвінків. Також ми здійснюємо консультацію в мережі інтернет, у нас діє онлайн-сервіс «Особистий кабінет». Ми розуміємо, що всі споживачі не мають такого доступу до інтернету і часом навіть не мають можливості подзвонити по телефону і отримати цю консультацію. Тому товариство «Енера Чернігів» разом із акціонерним товариством «Укрпошта» започаткувало таку послугу, яка називається «Залишайся вдома, а сплачуй дистанційно». Ця послуга передбачає, що споживач, який замовляє цю послугу, до нього приходить додому листоноша, який допомагає йому здійснити оплату одразу всіх комунальних послуг. Тож, пане Сергію, у обох попередніх коментарях прозвучала інформація про встановлення скриньки, де споживачі можуть залишити свої звернення чи, можливо, ті проблеми, з якими вони стикаються. Чи є така у Чернігівгазу? Так, да, в центрах, во всіх центрах обслуговування клієнтів є, крім того, що встановлені ящики, скриньки, то знаходиться ще дежурний, який працює кожен день дежурний, і він може приймати документи. Повторюсь еще раз, вторник, четверг, они принимают только срочные документы, которые там необходимы, погоджение технических условий, пуски газа, которые он принимает документы и выдают их, среда, пятница выдают эти документы. Еще хочу добавить, что кроме того, что в режиме онлайн-телефонии у нас очень много сервисов, которые доступны онлайн. То есть это и личный кабинет. В связи с карантином мы упростили регистрацию в личном кабинете. Теперь потребителю необходимо только перезвонить с мобильного телефона на телефон контакт-центра, сказать свой лицевой счет, и после этого ему придет смс-ка с указанием логина и пароля личного кабинета. После этого он может зайти под этим логином, паролем, у вас личный кабинет, и по личному кабинету уже решить все свои вопросы. Надо передать показания счетчика, посмотреть свои расчеты, распечатать онлайн-квитанцию, если не предоставили им, оплатить эту квитанцию онлайн. То есть это через личный кабинет. Потом еще сейчас с 1 по 5 мы знаем, потребители все передают показания счетчиков. И у нас есть дополнительные онлайн-сервисы. Это чат-бот 7104 Viber в Telegram, с помощью которого потребитель может передать показания счетчика не только свои, но и своих родственников. То есть есть возможность передавать показания за 3-4 особого счета. А яким чином це відбувається? Адже я заходила на сайт Чернігівгазу і було зазначено, що з одного номеру телефону можна зареєструвати лише одного з користувача, а виходить, з одного номеру того ж можна декілька показань лічильників відправити? Це через Viber. 7404 Viber-бот можна зареєструвати кілька лицевых счетов, передать показания по нескольким лицевым счетам. Это через Telegram 7104 и через Viber. В этом случае можно. Дальше можно отослать смс на номер 7104, в котором указать свой лицевой счет через пробел показания счетчика. А дальше у нас есть звонок на голосовое меню VR, которое працует круглосуточно, и по номерам 61-62-04 и 067-65-64-104, и по голосовым подсказкам потребитель может передать показания счетчика. А у зв'язку з карантином, чи збільшилася кількість звернень громадян щодо Чернігівгазу і взагалі щодо
питань саме постачання газу і на дзвінки на контакт-центр увеличились почти в 3 рази, 4. Тобто дуже багато людей дзвонять на контакт-центр. Поэтому идет переадресация у нас, как я еще рассказал, у нас специалисты центра обслуживания клиентов работают в телефонии дома, переадресация с контакт-центра идет, звонков количество увеличилось в 3-4 раза. И с какими питаннями переважно звертаются? С любыми, как и раньше, это и расчеты за природный газ, расчеты за доставку природного газа, подключение плиты, ремонт плити, з вопросами обращаються з любими. А як щодо екіпажів аварійно-диспетчерської служби? Чи змінився їх режим роботи? У них також круглосуточний режим роботи, як і був раніше. У нас ежесуточно 30 бригад виходять на дежурство аварійно-диспетчерських служб. Количество заявок сильно не увеличилось на аварійно-диспетчерську службу. Але збільшилось все ж таки. Процентом на 10 увеличилось по сравнению с докарантинного периода, как мы называем. Да? То есть порядка у нас, если до карантина поступало 450 где-то аварийных заявок с период с 1 по 15 марта, то с 16 по 31 порядка 500. То есть незначительно увеличились. Яке захисне спорядження мають працівники цієї аварійно-диспетчерської служби? Во-первых, они проводят, как повторюсь, санобработку спецмашин. То есть при поступлении на дежурство каждая машина проходит спецобработку санитарную, выдается документ, по которому подтверждается, что машина прошла санобработку не только снаружи, но и внутри. А дальше все работники аварийно-диспетчерской службы укомплектованы масками, перчатками, спецодеждой, спецкостюмами для обезопасения контакта с потребителями. Таким чином працює аварійно-диспетчерська служба «Чернігівгазу», а от як працює аварійна служба «Чернігівводоканалу» під час карантинних заходів, ви почуєте у наступному коментарі. Служби працюють. Справа в тому, що КП «Чернігівводоканал» обслуговує мережі лише до будинку. Всередині будинків ми не працюємо. Тобто всі аварійні ситуації, які виникають на водопровідних і каналізаційних мережах, вони оперативно усуваються. І робота виконується таким чином, як і виконувалася раніше. Щодо обслуговування людей в будинках, ситуація дещо ускладнилася тим, що аварійні служби ЖЕКів теж перейшли карантинний режим і не завжди можуть перекрити там витоки води і таке інше. Тобто водоканалу приходиться і тут трохи підстраховувати ЖЕК і організації, які управляють. Якщо у людини виникає порив всередині квартири і вона затоплює людей, звичайно, ми можемо перекрити воду. Але ми не перекриваємо ні квартиру, ні стояк, а перекриваємо цілий будинок чи навіть групу будинків. Така вже специфіка роботи. Пане Сергію, отже, як аварійні ситуації всередині будинків вирішує зараз «Чернігівгаз»? Ми тільки що почули коментар від «Чернігівводоканалу» щодо «Чернігівгазу». Аварійну ситуацію ми устраняємо всередині. Ну, несмотря на те, що многі собственники жилья, которые ЖЕКи, как называют, да, ЖЕКи, ОСББ, пока не все заключили договора на обслуживание внутренних систем с «Чернігівгазом», но, смотря на карантин, мы обслуживаем внутри, устраняем аварийные ситуации. Тобто, якісь зміни відбулися щодо аварійних ситуацій і їх знешкодження? Чи все, як раніше, в штатному режимі відбувається? Все, як раніше, в штатному режимі. В нас є дзвінок у студію. Доброго дня, представтесь, будь ласка. Добрий вечір. Мене цікавить таке питання. Як щодо відключення електроенергії під час карантину? Бо я чула, що є виступ президента, є рішення уряду щодо заборони відключення під час карантину. А ваше ім'я підкажіть, будь ласка. Мене звуть Олена. Пані Олено, дуже вам дякую. Отже, справа в тому, що ми запрошували до студії представників Чернігівобленерго та Енери. Вони не змогли завітати до нашу програму, але ми у студії маємо представника Чернігівгазу. Проте, в будь-якому випадку, це питання, я думаю, ми будемо відслідковувати і дамо вам відповідь на нього. По газу, так? Да?
Щодо цієї ситуації щодо відключення газу та електроенергії, то ми розуміємо ситуацію, тому у нас введен мораторій на відключення бытових потребителей во время карантина, кроме аварійних ситуацій. І во время карантина не будут начисляться ні штрафні станції, ні пеня потребителям. У зв'язку із карантином зараз, ви з самого початку почали про це говорити, чи стало менше людей сплачувати за газ? Да, платежі упали, но я ще хочу раз поблагодарить тех, кто своевременно оплачивает. Если платежи в феврале месяце у нас были около 90% рассчитывалось потребители, то за март месяц уже упал процент расчета до 70%. Но я еще раз обращаюсь, чтобы для поддержания системы и выплату заработной платы нашим работникам, чтобы поддерживать эту систему, я прошу всех своевременно рассчитываться за доставку природного газа. І з тим самим питанням ми звернулися і до представників Чернігівводоканалу і Енера Чернігів. Ось що вони відповіли Суспільному. Обсяги платежів дещо знизилися. На березні місяць 2019 року платежі були на рівні 97%. На сьогоднішній день, на 30 березня, платежі склали близько 82%. Зменшення платежів, звичайно, зможе вплинути на роботу водоканалу. Але в нас, моя думка, що у нас в Чернігові треба подякувати споживачам. Ситуація трошки краща, ніж в інших містах України. Там дуже значні зниження платежів. Рівень оплати, він загалом дійсно знизився. Товариство «Енера Чернігів» здійснює купівлю електричної енергії на оптовому ринку кожного дня. Це означає, що ми кожного дня сплачуємо в оптовий ринок за ті об'єми електроенергії, які купуються от саме на сьогодні. Приблизно ми витрачаємо щодня близько 5 мільйонів на купівлю електричної енергії. Зрозуміло, що основним нашим фінансовим надходженням є сплата споживачів. Якщо споживачі не будуть сплачувати вчасно та в повній мірі за спожиті послуги, це може призвести до того, що товариство «Енера Чернігів» не зможе на наступний день закупити необхідної кількості необхідних об'ємів електричної енергії. Пане Сергію, тож ви сказали, що вдячні тим, хто вчасно сплачує в повному обсязі, але чим люди аргументують свою недоплату? Що вони говорять? По різним причинам. В основному посилаються на карантин. Є просто, які дійсно немає фінансової можливості, є ті, які сознательно не платять за доставку природного газу, за природний газ, пользуясь тим, що ми не начисляємо ні пеню, ні штрафні санкції. Як це взагалі позначиться на роботі підприємства і чи вплине на якість надання послуг? На качество предоставления услуг это никак не повлияет. Мы сделаем все от нас зависящее, чтобы поддерживать систему безаварийную, бесперебойную подачу природного газа потребителям, но существенно снизится, может дойти до невыплаты заработной платы и выполнения аварийных заявок, невыполнения аварийных заявок. Но я думаю, к этому не дойдет. Я все-таки надеюсь, что потребители будут своєвременно оплачувати за доставку і природний газ. Ви вже зазначили, що пеня на цей час не нараховується. Не нараховується абсолютно усім користувачам, які не сплачують? Да. А чи відключать зараз і чи можуть зараз відключити споживачів газу через заборгованість? Чи є взагалі така опція зараз? Ні, у нас введен мораторій. Хто його ввів? Ми самі на підприємстві прийняли рішення не відключати потребителів за борги по доставки і за природний газ. Добре. Єдине, що хотіла я б ще уточнити, ми на початку про це коротко почали говорити. Ви сказали, що основна робота перейшла в дистанційний режим. Які послуги зараз дистанційно доступні для чернігівців і які недоступні? Можете ще раз, будь ласка, проговорити? По-перше, це передача показань счетчика. Це саме, час закриття місяця, 1-5 число, всі потребителі передают показания счетчика за потребленный природный газ в марте месяце. Это, еще раз повторю, это личный кабинет, который они могут зарегистрироваться, упрощена процедура. Второе, это передача через Viber-бот 7104. Так, мы зрозуміли, что это передача показників лічильників. Які ще є послуги? Рассчитаться онлайн за природный газ.
Тоже через этот личный кабинет можно, можно через Ощад-24 рассчитаться, не выход, ну, дистанционно, через Приват-24 рассчитаться, то есть полностью можно рассчитаться за природный газ, получить информацию про расчеты, про свои, скачать квитанцию для оплаты с личного кабинета, подать заявку на подключение, включение, то есть все услуги, которые мы предоставляли раньше в центрах обслуживания клиентов, потребитель может получить дистанционно через контакт-центр. Ми вам дуже дякуємо. Отже, такою була тема дня. Сьогодні ми говорили про те, як працюють комунальні служби Чернігова та області в умовах карантину. У студії ми говорили із Сергієм Савченком, комерційним директором АТ «Чернігівгаз». Маю нагадати, що до участі в програмі ми запрошували начальницю Чернігівського міського контакт-центру Оксану Дубровну, але вона не змогла прийти до студії, посилаючись на зайнятість. Також ми запрошували керівників комунальних підприємств Новозаводське та Деснянське, ЖЕК-10 та ЖЕК-13. Усі вони також не змогли взяти участь у програмі. Проте ми будемо надалі відслідковувати цю тему і, я думаю, повернемося до неї вже незабаром. На цьому я вам вдячна за увагу. До нових зустрічей.